Привіт! Я Інгор Гік, і здається, я достатньо довго не починав так відео. Це відео буде на більш-менш серйозну тему. Про те, як я приєднався до розстрільного відродження, до, напевно, шістидесятників, про те, як державний апарат хоче знищити мене. Оскільки мої відео стали відомими на роботі, де я працював, як ви можете вже зрозуміти. І сталася така ситуація, я не буду в деталях нічого розповідати, сталася така ситуація, що я звільнився. За згодою сторін, по суті. Грубо кажучи, насправді мене попросили трохи звільнитися. Через причини, які я теж розповідати не буду, я не буду вам, не хочу говорити, де я працював, ким я був, хто там і що, і до чого. Деталей не буде, просто сама суть. Мої відео побачили на роботі і попросили мене звільнитись. І тепер канал називається, відповідно, не без цензури, а заборонений гік. Тому що тепер я під забороною, ви розумієте, так? Весь державний апарат, Аваков, чорт, нависає наді мною і суне мені палка в колеса, але я не здамся, я буду їхати до кінця, як справжній герой. Як справжній герой, якого всі забороняють, всі проти нього, але він йде вперед. Ось така весела, в принципі, ситуація, я б сказав би. Насправді я трохи здивований, якщо про це говорити, оскільки мені насправді цікаво, яким чином взагалі про мене можна було дізнатися настільки швидко, оскільки я думав, що рано чи пізно мене можуть там побачити, але не тоді, коли в мене немає навіть і 300 підписників, я не буду там говорити вже про тисячу чи десятки тисяч і так далі, без всякої реклами. Хоча те, що це сталося, в принципі, мене не сильно і дивує, я не... як хтось міг би бути на моєму місці, не розчарований, не засмучений. Я навіть не злий ні на кого. Мені просто, чесно кажучи, навіть все одно, насправді, щоб ви правильно розуміли. Ця ситуація на моє життя як вплине? Майже ніяк, я б так сказав би. Я тимчасово взяв собі, як ви можете зрозуміти, вимушену відпустку. І в мене неочікувано, правда, але більше вільного часу стало, і тепер я, може, буду щось знімати трошки частіше, правда, недовгий період, оскільки вічно я без роботи, звісно ж, сидіти не буду, тому що канал мене не забезпечить роботою, так би мовити. Ось такі справи, вітаю, ви підписані на людину, яку, щодо якої застосовують державні репресії, що, яка бореться проти суспільства, бореться проти, в неї купа ворогів. До речі, я впевнений, що це саме з роботи усіх гейтерів, які пишуть херові коментарі мені, я впевнений, що це саме вони мені ставлять усі дизлайки під відео. Сука, ви уявляєте? А я та думав, хто ж ці люди, що приходять і ставлять мені дизлайки, що пишуть такі образливі коментарі, які чіпають мою душу, прямо за самі тонкі струни, прямо грають на душі, як хочуть, а вона аж болить. Оце такі коментарі, такі дизлайки мені пишуть. Я та думав, це для мене був такий секрет, і зараз цей секрет став явністю, чи як це сказати, не знаю. Не знаю, що буде далі? З каналом буде далі те ж саме, що і мало бути. Нічого. Просто будуть з'являтися якісь відео нові, ніяких серйозних розмов не буде. Огляди будуть приблизно в такому самому плані. Раз я вже говорю трохи серйозно, я вам поясню деякі речі для тих, хто тут новий, для тих, хто тут старий, але все одно ніхріна чомусь не розуміє. Чому? Чому я не монтую? Я не монтую, тому що мій ноут, скажімо так, недостатньо прогресивний для таких речей, для навіть банального монтажу, він для банального нарізання відео на шматки, він достатньо така цікава штука, знаєте, якщо працювати і займатися Ютубом, так би мовити. Уявіть, просто щоб ви уявили сам процес. Тому що дехто взагалі не розуміє, як це працює, знаєте, особливо часто це стосується людей, які взагалі ніколи не знімали відео на Ютубі. Ті, хто знімають хоч щось, вони розуміють, і в них претензій особливо багато якось немає до моєї діяльності, до того, чому все так, а не інакше. Там бувають, можуть бути питання, але в принципі без претензій. Так от, для того, щоб зняти, якщо ти працюєш, тобі потрібно ввечері прийти, тобі треба бути, ну, щоб зняти щось там якісне, наприклад, хоча більш-менш, тобі треба, щоб був сценарій, тобі треба, щоб була підготована вже, ну, умовно кажучи, студія, щоб якийсь там фон був в тебе, щоб камера, світло виставлене і все таке, це, щоб відео було якісне. Потім це змонтувати, нарізати, придумати опис, назву, десь ще це все розповсюдити, бо ти ж це робиш якісно, тобі ж треба це розповсюджувати. Якщо ти в це вкладаєшся і не розповсюджуєш, якщо це не дивляться люди, питання, нахер ти це все робиш?
я теж не розумію. Тому, не маючи навіть можливості широко розповсюдити будь-якої якості свій контент, я до цього робив і буду робити його настільки, скажімо так, не абсолютно ліниво, тому що я все ж таки, як ви можете помічати, не запинаюсь постійно, я не мовчу перед відео, я не роздумую там про щось, я як мінімум хоча б постійно говорю, розумієте? Ну коротше, якби це було б зовсім як... А як пояснювати далі якось не хочеться, тому що я з моєї точки зору на тільки очевидні речі говорю. Словом, треба дуже багато часу, якщо ще й кожен день створити відео, навіть якщо не кожного дня, розумієте? В будні все ж таки після того, як ти прийшов з роботи, коли ти, якщо ти працюєш, тобі хочеться поїсти, покупатись, тобі хочеться подивитися якісь, не знаю, новини, нехай, щоб знати, що в світі коїться, почитати якісь смішні меми, розумієте? Тобі хочеться відео якісь подивитися, просто відпочити, наприклад. Розумієте? А людям, в яких нема роботи, безумовно, вони можуть кожен день, як PewDiePie, наприклад, клепати собі відео, я розумію, як в них так виходить, тим більше в нього є монтажер, наприклад. Розумієте? А тепер до ноутбука, до технічної частини. Ноутбук кожні півгодини висне, монтаж на ньому фактично, ну, складнуватий, скажімо так, не те, щоб неможливий, але складнуватий, оскільки відео в прем'єрі та і в Sony Vegas, здається, не йде так, що типу плавно. Ну це, напевно, через те, що я знімаю 50 кадрів, якщо ви не помічали раніше, в мене на більш вищій якості вже більша частота кадрів. І, напевно, через кадри мій ноутбук не тягне в прем'єрі відео, щоб воно йшло плавно. Воно там ривками, бам, потім стоїть, потім маленький ривок. Не так, що зупинилось, там іде, зупинилось, а воно трошки пройшло, а потім все, починається дика херня, і тобі треба чекати, поки воно хоча б ривками буде йти, блядь. Розумієте, скільки це часу йде, зусиль? Та й взагалі цю херню займатися, це капець. А якщо ще в тебе якісь відео, типу, як я раніше нарізав, де дуже багато переходів, де дуже багато склейок, це взагалі щось нереальне. На це йде цілий день. Я вам просто, ну, не перебільшую. На одне відео там до 10 хвилин, ну, я не кажу, що 10, там 6 хвилин. Цілий день йде на 6 хвилин. Ви уявляєте, скільки це часу? І ви хочете, щоб такі відео кожен день виходили? Та це ж нереально. Я вам, по суті, не жаліюся, а пояснюю просто, як відбувається цей процес. Якщо ви хочете самі займатися Ютубом, та на здоров'я, якщо у вас тягне комп'ютер чи типу того, ще пак, давайте, залипайте. Навіть я з телефона щось там робив, тому що більше того, я ноутбука, ви уявіть, не можу навіть з бандіками адекватно посидіти, тому що ноутбук банально, знову ж таки, не дуже це все тягне. Здавалося б смішно, як може бандікам якийсь там, чи що там у нас ще, забув, а ОБС, чи ОБС хіба не може потягнути любий комп, як виявляється, ні, не любий може його потягнути. Шок-контент, правда? Ось такі справи. Для того, в мене насправді вже є прямо в кімнаті ПК, стоїть, ось я прямо зараз на нього дивлюся, але він не повністю готовий. Для нього треба ще монітор і, здається, відеокарту. А як ви розумієте, за те інше треба платити. Розумієте, я... Ну, є варіанти, звісно, щоб я міг там попросити гроші в батьків. Ні, не хочу, звісно ж. Взяти в кредит теж не хочу. Заробити, на це потрібно час. Отже, потрібно чекати. Особисто мені. Я не кажу, що ви там повинні чекати в світі скільки всього контенту, каналів, які ви можете дивитися. Таке вчуття, наче я зараз виправдовуюсь, а ви наче постійно на це скаржитесь. Більшість людей взагалі вже, ті, хто тут давно, вони вже не звертають уваги в мене. Таке вчуття на якість контенту і все таке. Вони більше звертають увагу на те, що я і як говорю. На те, що я і як говорю. Ось такі справи. Ось так поки все буде. Всякі огляди будуть теж йти з телефону, тому що з ПК це робити в прямому сенсі нереально, в прямому сенсі. І це не перебільшення і не жарти. Реально робити тільки з телефона. Тому огляди будуть з телефона. Або, може, ще будуть на каналах інших людей. Наприклад, Хаймеса, якщо ви про такого взагалі чули. У всякому випадку, підписуйся на телеграм-канал, оскільки там я всякі посилання на свої стріми на Твічі. До речі, на Твічі я теж з телефона стрімлю інколи, розумієте? На Твічі заходь, там я говорю про всяке. Там я не комедію ламаю, я говорю про всяке. Посилання на всякі стріми, всякі меми, розумієте, новини про відео, чи на новини про канал, про щось там в мене, щось, якісь важливі повідомлення для вас, все з'являється в телеграм-каналі. Це друга по важливості, напевно, платформа після Ютубу, де щось з'являється. І то на Ютуб-каналі я можу
щось викладати там раз в день, наприклад, чи типу того, і то воно має бути зжате, воно має бути якесь конкретизоване, і не все словом влізе в відео. А туди захотів, написав публікацію, щоб ви там знали якісь новини і так далі. Тому заходь на Телеграм і підписуйся. Є опис, є посилання в описі. Прямо уявляєш під відео, відкриваєш і, до речі, читай описи, я там буває щось цікаве пишу, а ти їх не дивишся, ну ти гівно. Виговорився, так би мовити. Достатньо серйозне це було відео, як ви могли зрозуміти. Далі таких не планується, як мінімум найближчим часом. Можливо, щось важливе станеться, тоді і буде. Знову ж таки, стріми і все подібне буде, як тільки я дороблю свої всі справи з компом, як я ще трохи проапгрейджу, так би мовити, хоча це буде постійний процес. Та, в принципі, все такі справи, не забувай. Не забувай, що ти можеш мені допомогти, уявляєш, я не прошу. Забув жарт з самого початку сказати, що я прошу вашої фінансової підтримки, залишаю карту Приватбанка, хештег ні, нічого я там не залишаю, ніякої підтримки не прошу. Ти можеш мені допомогти замість грошей набагато простіше. Коментуй, якщо тобі є що сказати. Став лайки або дизлайки, якщо тобі не подобається відео. Поширюй ці відео серед друзів, знайомих, жильців свого дому. Ну і все таке, не знаю. Розвішуй їх на банерах, транслюй по телевізору. Якщо бачиш, що там іде десь журналіст і знімає цей свій сюжет на задньому фоні, кричить щось там про мене, показуй на телефоні, плакат розвертай, що ось давайте підписуйтесь. Ну, зрозуміло, ось таким чином ви можете мені допомогти, якщо у вас є бажання. А якщо нема, то чуєш ти гівно, що тут робиш? Напевно, дивишся? Ну і ладно, теж непогано. Став лайк або дизлайк. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Це не був тільки що якийсь синдром чи збій. Зі мною нічого не сталося. Просто вирішив помахати головою. Став лайк і все таке. Бувай!